Змістовні заходи, присвячені Дню матері, які відзначатимуть у неділю, проходять цими днями у містах і селах Прикарпаття. У надвір'ї напередодні свята вшанували матерів-героїнь, яким це почесне звання було присвоєно президентом України. Почесне звання мати-героїня – державна нагорода України, яку отримують жінки, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Це звання держава почала присвоювати ще з 2008 року. У наш час стати такими, як вони, ризикне далеко не кожна жінка. Народити дитину, виховати її та випроводити в доросле життя – це не тільки відповідальна, але й почесна місія. Жінка, яка народила та виховала до 8-річного віку 5 дітей, їй потрібно звернутися за місцем проживання до міської ради, чи до селищної, чи до сільської ради. Там є спеціальні працівники або секретарі сільських, селищних, міської рад, які надають всі консультації. Але так коротко можу сказати, що для того, щоб подати документи, то потрібно, по-перше, написати заяву, також копії свідоцтв про народження всіх дітей, копія паспорта. Самі працівники пишуть так званий нагородний лист, який складається з короткої характеристики самої жінки. Потім іде сесія там сільської, селищної, міської ради, на якій розглядається дане питання. І цей пакет документів подається до нас до відділу справ сім'ї, молоді і спорту. Ми перевіряємо ці документи на достовірність, на помилки. Якщо все добре, ми передаємо до головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Вони, в свою чергу, у Міністерство соцполітики у Київ, а звідти вже йдуть у кінцеву точку до адміністрації президента України, де й стоять на черзі до підпису президента. Крім почесного значка, матерям-героїням надається одноразова грошова винагорода, яка становить більше 10 тисяч гривень. Для таких жінок йде спочатку одноразова грошова допомога. Приблизно це 11 700 гривень. Також після самої виплати, яка відбувається в управлінні праці та соціального захисту населення, ще жінці видається посвідчення і нагрудний значок. Щоб отримати кошти, жінки мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення. За словами начальника управління, затримки з виплатою одноразової винагороди немає. Минулого року було трішечки менше, було 451 мама удостоєна такого звання. Всі виплати здійснені, ніякої заборгованості немає. Виплачено в минулому році 4 мільйони 800 тисяч в загальному. Тому я хочу ще раз підкреслити, що із загальної кількості документів, які подавалися, починаючи з 7-го року, це ми маємо 6 років, подавалося 1260 заяв, то тільки за 2 останні роки понад 1000 мам-герої удостоєні були цього почесного звання, і частина отримана минулого року, а частина отримує цього року відповідну матеріальну винагороду. Цього року почесне звання мати-героїня присвоєно 532 жінкам. Начальник управління акцентував особливу увагу, що в разі смерті жінки, яка отримала звання і подала необхідні документи на винагороду, рідні можуть одержати ці кошти. За рахунок от затримок тих попередніх років, є декілька таких ситуацій складних, неприємних десь для родини, тому що вони сподівалися десь на якусь от цю допомогу, на цю винагороду. А зараз, на жаль, якби в нас, в управлінні, немає ніяких правових підстав це виконати, тому що на момент подачі документів, я підкреслюю, саме якраз для оформлення оцеї одноразової винагороди, якби людини немає. Якщо людина є, але по стану здоров'я не може до нас звернутися, передбачена можливість представлення інтересів уповноваженої особи на підставі нотаріально завіреного доручення, тобто якщо мама хворіє чи вже похилого віку і не може особисто до нас звернутися, то оформляється відповідне доручення.